Ліза Соловйова народилася у Львові, де зростала і відбулася як шахістка. У дитячі та юнацькі роки дівчина встигла виграти гарну купу нагород та завоювати звання переможця і призера на чемпіонатах України, Європи і світу та представницьких міжнародних турнірах і змаганнях. До нашого міста вона переїхала у лютому поточного року, а у вересні одружилася з тренером-адміністратором обласного шахового шашкового клубу Кирилом Малаховим. Як виявилося, весілля, зміна прізвища і сімейне життя усім пішли на користь, бо саме чоловік став її наставником з підготовки до майбутнього чемпіонату України, куди Єлизавета вирушила з твердим переконанням, що як мінімум до трійки призерів потрапить, хоча напередодні від'їзду до Рівного трохи занедужала. Звичайно, готувалася і готувалася зайняти перше місце. Ми з чоловіком дуже багато працювали, тобто над цим, і дебюти, і підготовку, ну і там суперниць партії передивилися, і гросмейстрів, тобто ну серйозно цим зайнялися, але я ж кажу, що трошки захворіла, тому дивлячись на це, думала, що може ну найкращий результат буде все ж таки хоча б попасти в трійку. За станом здоров'я. Але якраз під кінець турніру так вийшло, що вже видужала трошки і вже краще себе почувала, ну і зрозуміла, що можна боротися за перші місця. Зробити подібне було надважко, адже у жіночому турнірі мала місце справжня драма. Відразу чотири шахістки претендували на золоті нагороди. Ліза потужно стартувала у поєдинках з сильними суперницями, після чого несподівано програла на рівному місці. Втім, під завісу змагань вона зібралася і спочатку здолала лідера – колишню землячку Наталію Буксу зі Львова. Остання у заключному турі у складній боротьбі перемогла торішню чемпіонку України Рахмангулову. Натомість Малахова ще продовжувала партію проти іншої представниці Дніпра Маріці Цирульник, маючи при цьому гіршу позицію і на три пішаки менше. Зрештою, дівчина не знітилася і шукала найменші шанси, тиснула і таки добилася бажаного. Неймовірна перемога дозволила Єлизаветі наздогнати Буксу за очками. В обох стало по 6 з 10 можливих і випередити її за додатковим показником та завоювати і повернути віднині вже до рідного для себе міста Дніпра корону королеви шахів України.